Ощадбанк офіційно визнав у зверненні до суду, що Алі Баба – це колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак. Отож, давайте розбиратися з цією інформацією та як вона може вплинути на подальше розслідування у справі Мідас. Сьогодні у нас в ефірі Борислав Береза, народний депутат 8-го скликання. Мої вітання, рада бачити. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Перш ніж почнемо нашу розмову, я нагадую глядачам про підписку. Не забувайте ставити лайки, коментувати, а також долучатися до соцмереж Борислава Берези. Ну і, звісно, поширюйте це відео. Мене звати Яна Проніна, тож розпочинаємо. Опублікували ви ранком саме такий допис у своїх соцмережах. Дуже цікаво нам почути деталі цієї ситуації, тож прошу, розповідайте. Дивіться, я вам надіслав якраз зараз, якщо ви подивитесь, слайд, ви можете його вивести, і тоді наші глядачі бачать, що це не жарт. Дійсно, у своєму позові до мене у Віденський суд Ощадбанк пише: Алі Баба, це ще раз, це цитата пояснень Алі Баби. Вони пояснюють, про кого я пишу в своєму дописі. А я писав про Алі Бабу, не пояснюючи, хто це. І вони, щоб Віденський суд розібрався, пояснюють: Алі Баба – це прізвисько Андрія Борисовича Єрмака, колишнього голови адміністрації президента України, якого часто називають другою найвпливовішою людиною в Україні, який пішов у відставку восени 25-го року після розслідування звинувачень у корупції. Слідчі називають Андрія Єрмака кодовим ім'ям Алі Баба. Я можу сказати, ну, скажімо так, я ж не володію німецькою мовою, і це розбиралися німецькі, вірніше, австрійські юристи. Коли вони це знайшли, вони були здивовані, тому що фактично це визнання того, що Алі Баба, за цим прізвиськом ховається Андрій Єрмак. Ощадбанк офіційно про це вказує у позові проти мене до суду. І тут найцікавіше. Тому що тепер треба запитувати, мабуть, в них не тільки про те, що вони знають про Алі Бабу, що вони знають, що він член організованого злочинного групування Міндіча, а може вони знають ще й чий будинок там будують для Вови в династії. Хто той Вова? Може вони і про це знають? Дуже цікаво. Взагалі, якщо не жартувати на цю тему, а серйозно поговорити, то треба казати, що Ощадбанк подав проти мене класичний СЛЕП-позов. Що це таке? СЛЕП – це стратегічний позов проти участі громадськості в якихось там заходах. Це свідомо необґрунтований позов, який дуже часто великі корпорації, політики, юридичні установи або доволі заможні особи подають проти політиків, громадських активістів або критиків для того, щоб залякати, піддати цензуру або фінансово виснажити своїх опонентів. Такі справи часто ініціюють, щоб закрити рота. Не більше, не для того, щоб виграти. І для того, щоб ніхто нічого не казав по питаннях, які становлять суспільний інтерес. Тож, вердикту суду не було. Суду теж не було. Навіть слухань ніяких ще по справі не було, дати немає. Але є запобіжне рішення про вилучення допису до рішення суду. Його вилучили, але пояснювачі суду, вони вказали, представники Ощадбанку, що Єрмак – це Алі Баба. Далі питання, як вони будуть це пояснювати слідчим НАБУ і САП, бо їм щось відомо. Але вони можуть сказати: ми збрехали, помилилися. В чому ще вони помилилися? Фактично, вони дуже цікаво себе підставили. Але ще раз кажу, це не єдина вишенька в їхньому позові. Там їх вистачає. Більше того, ті, хто подав, і так вважають мої юристи, вони кажуть, що це подарунок мені. Бо цей процес приверне увагу в Європі. Більше того, головна ідея була закрити мені рота. А вийде так, що буде дуже гучний процес на тлі ситуації з династією і Єрмаком, який буде висвітлювати європейські ЗМІ. Більше того, зі мною вже зв'язалися британці, німці, французи, італійці, португальці, ізраїльтяни, а зараз вже і американці. І всі хочуть цієї інформації, щоб я надав скріни, щоб я пояснив. Тож я чекаю на це шоу. Бо шоумени, схоже, захотіли дещо іншого. Буде навпаки. І ще одне. Незабаром
мені щось здається, що буде ще декілька таких вишенок, ну, скажімо так, з того, що мені дозволили викласти юристи, я буду викладати. Найцікавіше, що в позові було вказано по постійному місцю проживання, але моє постійне місце проживання в Києві. І коли я запитав, а чому саме Австрія? Тому що тут юристи Ощадбанку думали як? Максимально, щоб було це дорого для мене. Так, дійсно. Я б не потягнув сам, якщо б не приєдналися люди, які, побачивши цю історію, готові мене підтримати. Перше. Друге. Там, в Австрії, дуже жорстке законодавство саме з цього питання. І вони там і подали. І третє. В мене є декілька реєстрацій в Європі. Ні, вони обрали саме Відень, тому що це може ускладнити мені деякі саме громадську мою діяльність через багато питань. Але вийде все навпаки. І я можу сказати, я дуже вдячний зараз Ощадбанку за цей процес. Тому що ім'я Єрмака, Пишного і Володимира Олександровича Зеленського буде лунати тепер з перших шпальт європейських ЗМІ в такому сенсі, в якому точно ніхто не очікував. Особливо, і це дуже важливо, на тлі останніх подій. Тому що, ну, давайте так, вже не є ні для кого таємниця, що в Європі не дочекалися пояснень Зеленського в ситуації з Міндічем, Єрмаком та будинками в династії, і тепер це стало публічно вже обговорюється ЗМІ. Так, от, наприклад, німецьке видання Die Zeit стверджує, що МІДа зачіпає вже найвище керівництво України, а низка європейських лідерів на зауваження цих ЗМІ, а саме канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вимагають від Зеленського повного розслідування корупції в його оточенні. Уявляєте тепер ця історія, як буде накладатися? Ну, що я можу сказати? Як можна завалити все, що тільки можна, треба запитувати у цієї команди шоуменів. Мені кажуть, що це ініціював Пишний і Ощадбанк одночасно. Тож Єрмак і Зеленський повинні дякувати саме цим людям. Що ж, ну дуже цікаво розгортаються всі події. Якщо ми вже говоримо про справу Єрмака, то тут дійсно цікава реакція наших європейських партнерів, тому що дійсно вже в медіа поширюється інформація про те, що Міндічгейт і ось ця підозра Єрмаку можуть поставити під загрозу нашу євроінтеграцію. Це правда, це теж пишуть, до речі, це вже не тільки німці, це іспанська преса пише, італійська преса, і це, до речі, на тлі останніх новин, що багато хто з країн Євросоюзу і блоку НАТО зараз виступили ще й проти того, щоб віддавати 0,25 ВВП на потреби української, ну, щоб забезпечити українську війну. Війну проти, верніше, забезпечити оборону України проти Росії. І тут це дійсно проблема. Тож не те, що ми висвітлюємо цю ситуацію, а те, що є корупційні справи. Якщо б вони не займалися, ці люди, корупцією, то таких проблем би не було. А сьогодні вони відбуваються. Більше того, корупція постійно всі роки, не тільки при Зеленському, давайте відверто, корупція всі роки заважала Україні. Але при Зеленському вона дісталася якогось неймовірного рівня цинізму. Бо поки кращі сини і доньки України б'ються за майбутнє нашої неньки, поки вони віддають своє життя і здоров'я, хтось в цей час відправляє двушечку на Москву, будує собі будиночки у династії на корупційні гроші, тому що НАБУ і САП повідомили, 72% забезпечення всіх грошей було з корупційних джерел, ще й готівкою. І тому, знаєте, це викликає одне питання. Я був нещодавно на декількох конференціях. На кожній конференції підходили наші друзі, саме кажу ще раз, не україноскептики, а наші друзі, партнери, дипломати, політики, журналісти. І кажуть, ви повинні це пояснювати. Ви повинні, тому що це будуть використовувати проти нас. І я кажу, я розумію це, бо це велика проблема. Бо зараз це будуть розганяти якраз наші опоненти і казати, дивіться, ми допомагаємо Україні, даємо їм 90 мільярдів, а вони на ці гроші будують чергові будиночки в династії. Ви розумієте, як це буде бити по нас? Тому негайно треба відповідати. Тому і треба казати, хто такий Вова, для якого будують будинок в династії. І пояснювати все інше. І нести відповідальність причетним до цього. Не можна ставити під загрозу ані фінансування України нашими партнерами,
ані євроінтеграцію України. І якщо ці люди заважають євроінтеграції, то, вибачте, нафіга нам ці люди потрібні? Вони повинні відповідати згідно закону. Саме тому мене і хвилює ця ситуація. Європейці вимагають відповіді на ці запитання. До речі, є ще одне запитання, яке чули, ну і я, і Севгіль Мусаєва, яка була присутня, і інші представники України, які були запрошені на ці конференції. Ставлять запитання про те, хто така Вероніка Феншуй Офіс. Це ганебно, це страшне, тому що всі кажуть, якщо ви так обираєте рішення, кого призначити, які ще рішення ви так обирали. Ви, коли ви кажете, ви маєте на увазі Україну. Ви так приймали рішення по звільненню Залужного? Ви так приймали рішення про тому, давати кешбек і єбачок чи ні? Ви так приймали рішення по тому, яку стратегію оборону чи наступу робити? Ви так приймали рішення, як заходити в Курську область? Бо які ще рішення ви приймаєте так? Ви ж не прогнозовані, кажуть нам партнери. А найстрашніше, що їх лякає, що така ж практика залишилася і досі в Офісі президента або в Кабміні, і може такі рішення і далі приймаються не через Вероніку, а через якогось там, не знаю, Василя, Олену, Андрія. Хтось теж такий таролог, картолог, не знаю, нумеролог, астролог, астрологиня, ворожка, гадалка, хто завгодно. І оце це дуже серйозно сьогодні турбує наших партнерів. Бо вони розуміють, даючи гроші, якими буде розпоряджатися невідомо які, ну, рішення на підставі невідомо яких, не знаю, астрологів, вони доволі сильно ризикують. А вони ризикувати не хочуть. Вони хочуть, щоб Україна перемогла. Минулого тижня ми могли спостерігати, як Андрій Єрмак намагався оскаржити рішення Вищого антикорупційного суду, подав апеляційну скаргу, утім запобіжний захід залишився без змін. Проте вже заявляють певну таку інформацію інсайдерську, що нібито Єрмаку треба вже шукати гроші на наступну заставу, тому що може бути ще одна підозра. Чи є у вас розуміння, що ще може бути далі у справі стосовно Єрмака? Ну, про яку підозру може йти мова? Почнемо по черзі. Єрмак точно не дурень. Ми повинні це розуміти. І він використовує всі процесуальні дії для того, щоб отримати потрібний йому результат. Також він використовує всі законні можливості, про незаконні не знаю, але впевнений, що може бути що завгодно. Так от, законні можливості для того, щоб змінити статус свій, а також змінити міру запобіжного засобу. Те, що йому це не вдасться, було зрозуміло зразу, але він повинен пройти по всіх щебелях, бо як юрист і адвокат він це розуміє. Це перше. Друге, тому що, ну, якщо хтось думає, що він сподівався на те, що йому змінять, ні, не сподівався. Третє. Чи знає Андрій Єрмак, що незабаром може бути підозра? 100% знає. Як знав вже раніше, ще в січні, що він повинен отримати підозру в корупції. Ще раз кажу, ну, з неофіційних джерел, але дуже близьких до антикорупційних органів, було відомо, що до 2 лютого він повинен отримати цю підозру. Ще до того, як почнуться переговори, щоб потім ніхто не міг звинуватити, що переговори хочуть зірвати, мов, вже почалось, тому ні, не отримав. Причин мені невідомо. Причини невідомі. Але зараз вже відомо, що наступна підозра готується або готова. Не знаю, це не до мене питання. Я ж так просто, скажімо, чомусь вигадую постійно з цією інформацією. Так буває. Так от, мабуть, дуже гарно спілкуюся з злими язиками з Банкової і з добрими язиками з антикорупційних органів. Так от, кажучи про це, скоріш за все, що найближчим часом Єрмак отримає нову підозру вже за квартиру на Грушевського. Бо якщо будиночки в династії на нього не оформлені, вони дійсно там всі, я ще не помиляюсь, на ту компанію, яка володіє дружина Че Гівари, він же Чернишов, він же та людина, на яку збирали заставу Міндіч з Шефіром і засуджували його, що він скрисив гроші і витратив їх на свої квартири і все інше. Ну, це окрема ж історія, це історія операції Мідас. Так от, повертаючись до наступної історії, це історія того, що квартира на Грушевського оформлена на Єрмака. І там теж буде застава. Єдине, що я поки не знаю як, я знаю, що там квартира щось оцінюється в, може там 80 мільйонів гривень,
А застава може бути вже і 250 через те, що от бачите, знайшли все одне і може впливати і далі, далі, далі. Не знаю. Ще раз подивлюсь на стратегію захисту, стратегію звинувачення, але, скажімо так, багато хто озвучує вирогідність і ймовірність того, що найближчим часом ми це побачимо. Хоча мене відверто дивує, чому саме за це? Чому не за все інше? Чому не за торгівлю впливом? Чому не за проведення опитувань, наприклад, співбесід з кандидатами на різні посади? Чому не, там є багато чого, за що можна його притягнути? Але ж цього не відбувається. Ну що ж, почекаємо. До речі, всі ще чекають і заходу в Firepoint. Це теж, але ще раз, якщо хтось думає, що це якось про фламінго, ні, що ви, це про ціну на дрони. Але знову ж, чекаємо, і дуже цікаво, чому це відбувається тільки після того, як масово розголошується інформація і фактично з'являється запит суспільства. Чому антикорупційні органи не працюють самостійно, як повинні робити? Ну, а знову ж, логіка тут мені невідома. Відомо тільки одне. Ми повинні, якщо не знищити, то хоч би зменшити цю корупцію. І тут м'яч на боці антикорупційних установ. Стосовно того самого Вови, чий будиночок також обговорювався у кооперації «Династія», раніше була заява від очільника НАБУ про те, що Володимир Зеленський не фігурував і не фігурує у справі Мідас. Чи можна говорити про те, що все ж таки Володимира Олександровича рятує посада президента поки що? Можна говорити, що згідно з законом України на президента України розповсюджується імунітет від процесуальних дій, будь-яких слідчих дій чи будь-яких розслідувань. На період, поки він здійснює свої повноваження, згідно з законом, це заборонено. Саме тому він не може бути фігурантом будь-яких варіантів. І тільки Володимир Олександрович може особисто вийти і звернутися до НАБУ і САП і сказати: я хочу знати, хто той Вова, який володіє цим будинком, бо це поплюжить мене, люди ж можуть подумати, що це я той Вова. Або він повинен вийти і сказати: взагалі, я не маю причетності до цього будинку, я не той Вова. Він повинен щось озвучити, або вийти і сказати: я той Вова. В будь-якому випадку суспільство вимагає позиції по цьому будинку. До речі, я думаю, що тут варто звернутися навіть не до НАБУ і САП, а до Ощадбанку. Якщо вони знають, що Алі Баба – це Єрмак, може, не знають, хто той Вова, для якого будують будиночок в династії, бо їм стільки цікавого відомо, то, може, треба зателефонувати Андрію Пишному і запитати в нього ще, не знаю, тут треба ставити запитання. Але в будь-якому випадку вже наші партнери вимагають від Володимира Олександровича визначитися з цією ситуацією. І якщо поки що вони це кажуть кулуарно, то європейські ЗМІ вже про це пишуть. Ну і допоки ми тільки здогадуємось, хто той Вова, у якого є будиночок в династії, ще у 2020 році Володимир Зеленський давав інтерв'ю «Українській правді», і от вдалося знайти цей фрагмент журналістам. Там він розповідає на камеру, що у нього є 4 будинки під Києвом і спільна зона відпочинку для цих 4 будинків, але він хоче продати комусь зі своїх. І каже: буду наполягати, аби купив Шефір, тому що йому сподобається. Чи можна це використовувати фактично як матеріали для слідства? Я не знаю, це повинні оцінювати слідчі, і вони повинні оцінювати не тільки достовірність інформації, а чи має ця інформація відношення саме до цих процесів. У будь-якому випадку я вважаю, що президент України як гарант Конституції, людина, яка несе відповідальність за дії не тільки свої, а й свого оточення, яке він привів, не народ обрав. Народ обрав Зеленського, але Зеленський привів цих 5-6 успішних менеджерів. Зеленський привів Єрмака. Зеленський привів Мендель, Зеленський привів всю цю камарилью, яка от потрапила. Чернишова не обирав український народ. Обрав його на посади там на різні. Київщина, очільника Київщина, голова Мін'єду, голова всього цього обирав саме Зеленський. До речі, під нього, під кума Зеленського, а вже відомо, що Чернишов кум Зеленського, було створено окремо міністерство, яке повинно було займатися поверненням українців
в Україну. Ну так декларувалося. Але в разі сталося так, що саме міністра вимушені були повертати в Україну, міністра цього міністерства. До речі, хочеться подякувати тут представникам ГУР-МО і СБУ, які успішно виконали цю операцію. Це суперово, що вони повернули його, бо так було б соромно, якщо міністр по поверненню не повернувся. Але повертаючись знову ж до цієї справи, тільки слідчі НАБУ і САП будуть вирішувати. Я думаю, що більше того, вони зможуть це озвучувати після того, як закінчиться каденція Зеленського. Не раніше. Але я сподіваюся, що суспільство раніше від Володимира Олександровича дізнається, хто той Вова і чи має цей будинок відношення до нього. Чи знав він про нього, чи не знав. Бо я, якщо не помиляюсь, пан Літвін у чатіку, саме у чатіку Офісу Президента написав на запитання журналістів: ми це не коментуємо. Ну, мені здається, це дуже промовиста відповідь. Так, дуже хороший насправді коментар, те, що вони це не коментують. Тим часом двоє фігурантів справи Мідас подали позов проти Володимира Зеленського. Я говорю про пана Цукермана та Тимура Міндіча. Хочуть оскаржувати санкції. Невже дружбі кінець? Навіщо партнери по кварталу, по бізнесу тепер судяться з нашим президентом? Процитую мовою, яка більш звична у спілкуванні між панами Міндічем, Цукерманом. Ти мені більше не дружок, а давай мені мій горшок. От щось схоже так. Вони більше не товаришують. Публічно. А не публічно цікаво. Жодна людина, яку привів Міндіч, не звільнена. Саме з тих, хто залишився. Не звільнений, залишається. Військові компанії і інші компанії Міндіча працюють. Там, де немає його долі, а стоять замість нього фунти. І навіть в деяких великих зброярських компаніях, дуже великих, є його представники. І нормально отримують фінансування. І не лише там. Тому, мені здається, це гра для плебсу. І плебс повинен радіти і казати: бачите, наш президент, проти нього ці негідників, які його підставили, подають навіть скарги. Але тут трохи інша історія. Ну, по-перше, вже відомо, що Цукерман так подавав, що відмовили в розгляді, він повинен переробити зараз звернення до суду. А взагалі це дуже цікава історія, бо це скоріш нагадує історію, принцип Партоса. Я б'юся, тому що я б'юся. Ну, це для імітації. Шансів на оскарження немає при Зеленському. Після Зеленського з великою вірогідністю величезна кількість санкцій з багатьох знімуть. Не тому, що вони праві чи не праві, а тому, що це апарат позасудового рішення. Якщо людина скоїла злочин, проти нього повинна бути розпочата карна справа. І рішення суду повинно його покарати. А у нас позасудове рішення, коли карають санкціями. Єдине виключення може бути, що це мається по відношенню до громадян України. Якщо Міндічу і Цукерману призупинено громадянство України, то санкції проти них можуть бути введені як у форматі, коли їх інакше покарати ніяк не можна. Але тут теж багато питань. Ну, наприклад, Зеленський же фактично призупинив їм громадянство. Чому? Тому що зараз вони тоді громадяни Ізраїлю. А кого видавати будуть Україні? Громадян Ізраїлю? З якого переляку? А громадян України могли б видати. Більше того, а у нас є, до речі, договір про екстрадицію з Ізраїлем? Немає? Ой, а на підставі чого їх будуть видавати? А чому ж не ініціюють цей договір між Ізраїлем і Україною? А може тому, що ще не всі втекли? До речі, ще є багато країн, з якими у нас чомусь нема договору про екстрадицію. Це, мабуть, теж для того, щоб ще не всі 5-6 успішних менеджерів закінчили свою каденцію навколо Зеленського. Тому, ще раз кажу, я б не дуже дивився за цим. Мені б дуже хотілося, щоб прокурори САП в суді довели справу до чесного і справедливого вироку суду. Загалом видається, що Зеленський винайшов для себе таку чарівну паличку у вигляді санкцій, і всі неугодні тепер у нас отримують санкції.
Ну, ви ж не просто так це кажете, ви ж бачите, що відбувається. Зеленський використовує санкції як можливість покарати тих, хто йому нелояльний, в першу чергу. До речі, в мене в ефірі, хочу нагадати, був Сергій Ваганян, який розповідав, що санкції ще й були предметом заробітку. А потім мені телефонували люди і казали, що це правда, і підтверджували. І єдине, що казали, що не зі всіх знімали ці суми, які каже Ваганян, з декого знімали більше, з декого менше. За те, щоб накласти санкції, або навпаки, не накласти санкції, або відтермінувати, або навпаки, дати можливість вивести з людини, на яку накладають санкції, все можливе, а потім накласти. Ну, якби і овці цілі, і вовки ситі. Тому вовки. Тому так, санкції – це дуже цікавий механізм, але ж давайте так само скажемо, що про те, що санкції є інструментом, до якого багато питань, у нас правозахисники вже волають більше 10 років. Тому, ще раз кажу, санкції можливі згідно закону України за терористичну діяльність і за те, що роблять не громадяни України. А коли, наприклад, на Міндіча накладають санкції на 3 роки, а на Богдана на 10, у мене стає запитання. Хто може підтвердити, що те, що зробив санкції, підлягає трьохрічним санкціям, а Богдан 10-річним? І яким саме тероризмом займався Богдан? Дуже хочеться дізнатися про це. Тим часом голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна виклала допис у себе на Фейсбуці про те, що на тлі арешту Єрмака, власне, уряд Зеленського та Свериденко фактично начхали на євроінтеграційні обіцянки і виключили з антикорупційної стратегії реформу призначення генпрокурора, незалежний конкурс для обрання керівника ДБР і надання САП можливості здійснювати процесуальні дії без погодження із генеральним прокурором. Загалом, як зараз працюють наші антикорупційні органи? Чи не можна говорити, що проти них починається новий виток війни зі сторони влади? Мені відомо, що є у нашої влади плани, і мені відомо, що збирається компромат і будуть намагатися тиснути на керівництво САП, на НАБУ і так, там стільки всього, на керівника НАБУ Семена Кривоноса, там і про його сина, і про землю, і про все там вистачає. Більше того, я неодноразово чув від злих язиків Банкової, як його вважають своїм хлопцем, і дійсно кум все ж таки Кулеби, того, який Льоша Кулеби, там, або товариш дуже близький, я можу помиляти, що не кум, але ж знову, він для офісу не чужий. Це 100%. Єдине, що Єрмак там дуже образився, коли почався це Міндічгейт, і вважав, що якщо Кривонос не врятував їх, то він проти них. Ну, потім, може, там передивився, не знаю. Але сьогодні все спрямовується саме проти САП, тому що одна з головних ідей – це відсторонення Клименка з голови САПу, і через це передача повноважень Генпрокурору України. А тоді фактично обезглавлений САП не зможе працювати з НАБУ, і ми будемо бачити, як справи просто зависнуть. Так, такі ідеї і бажання є. Чи зможуть реалізувати? Маю сумніви. Не через процесуальні дії. Ні. У нас доволі помітно зараз те, що ми залежимо від Європи в плані грошей. Останній раз, коли Володимир Олександрович спробував повипендрюватись і через депутатів намагався позбавити НАБУ і САП незалежності, це закінчилося тим, не тільки Картунковим Майданом. Картунковий Майдан якраз підтримав думку європейців, що Україну треба рятувати і захищати від узурпаторів і тих, хто хоче, скажімо так, взяти під контроль НАБУ і САП. Так от тоді Зеленському пояснили, не тільки стоп в євроінтеграції, а ще й грошей не буде. І оце, до речі, лякає Зеленського найбільше. Тому я не вірю, що в них все вдасться. Те, що вони хочуть це зробити, це одне, але в них ще оці могулки не виросли, бажання є, а могулок немає. Тому подивимося, що буде далі. Тут ще один момент є, про який теж не варто забувати. Те, що пише пана Радіна, це дуже добре. Хочу нагадати, що вона член «Слуги народу», вона представник команди Зеленського. І до кого вона звертається? От до кого вона звертається? Де її ініціативи з цього питання? І ще один момент. Я, наприклад, погоджуюсь зі всім, що вона пише, окрім одного моменту. Я не вважаю, що треба проводити конкурс на генпрокурора. Я серйозно кажу, це дуже часто політична посада.
наприклад, в тих же самих Сполучених Штатах або інших країнах. І більше того, я впевнений, зараз всі хочуть врятувати цей орган від контролю з боку Офісу президента. Але у нас не завжди буде президент Зеленський, це треба зрозуміти. І я не можу зрозуміти, як хтось там хоче через це погратися в те, що в майбутньому будуть призначатися на конкурси. Так у нас вже були конкурси. Хочете, я вам пригадаю декілька конкурсів? От з Кривоносом, наприклад. Обрали людину, яка повинна була сісти за грати за скупку голосів на виборах. Ще раз. Це де розуміння. Ну так його обрали. А ще найчесніший, хочу сказати, у нас є голова Верховного суду України, Князєв. Пам'ятаєте, кого взяли на хабарів $2,7 мільйона? І, до речі, його обирали міжнародні наші партнери. І де вони, що вони з цього приводу сказали? Я можу ще багато інших прикладів навести. Коли обирають конкурс, не панацея. Це один з інструментів, який може працювати, а може і не працювати. Тому тут я би був дуже обережний. І ще одне. Коли кажуть про генпрокурора, мені б дуже хотілося, щоб, наприклад, такі конкурси були запроваджені у всіх європейських країнах. А якщо там такого немає, а чому там немає, а у нас повинно бути? Через те, що Зеленський у нас, так ще раз кажу, Зеленський буде не вічно. І про це теж треба не забувати. У нас повинен бути контроль громадськості і працювати закони. У нас забагато історій, коли ми хочемо делегувати комусь повноваження через якісь конкурси, і бачимо, як ці люди приходять на посади і, на жаль, не досягають нічого. У нас замало таких випадків? Вистачає. Тому все ж таки мені здається, що в першу чергу повинна бути фаховість на першому місці. Фаховість, а не лояльність. А на другому – інтереси держави. Бо якщо людина фахова, то інтереси держави повинні відстоюватися. Хоча може бути і навпаки. Наприклад, Андрій Портнов був людина фахова, але 100% працював не в інтересах держави. Ну і закінчив тим, що його утилізували в Іспанії. До речі, це чекає багатьох. І не те, що їх утилізують, а те, що їх викинуть з системи після того, як закінчиться каденція Зеленського. Бо вони працюють на себе, як і Портнов. А люди, які працюють на себе, а не на державу, країні в майбутньому не потрібні. Останнім часом є певні розмови серед народних депутатів, а також громадських діячів про те, що нас чекає чергова перестановка фахових людей, зокрема в уряді, і не лише, кажуть, що і на Банковій можливі певні перетасовки. Що може змінитися? Нібито подейкують, що може очолити знову ж таки уряд наш улюблений Денис Шмигаль. Знаєте, як сказав в мене в ефірі Володимир Омелян, на Банковій дійсно іскрить, але є питання. Ну, от в мене, наприклад, є питання, я дійсно чув, що вибачте, будь ласка, Шмигаль може повернутися на голову Кабміну прем'єр-міністром. Юлія Середенко, вибачте, будь ласка, через те, що не впоралася, буде переведена на очільника Офісу президента, Буданов очолить ЗСУ, Сирський піде на РНБО, а Умєров піде на... Ну, в общем, залишиться на Майамщині, ким невідомо. Так от, у мене два запитання. Запитання номер 1. А де візьмуть голоси на це в Верховній Раді? Ну, от я дійсно хочу зрозуміти. Бо наскільки мені відомо, з голосами все недобре. Чи можуть бути такі перестановки? Багато питань. Чи дасть це ефект? Ще більше питань. Бо ті ж самі всі залишаються. Ну, давайте відверто. Ну, десь Шмигаль, де ще не був. Його ще міністром освіти, мабуть, не призначали. Або охорони здоров'я. До речі, в них ще є вакансії, на які його можуть перевести. До речі, у нас в ЖЕКі є вакансія зараз, я знаю точно, це електрика. Може ще туди його спробувати, бо теж може він все може. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме людей, які очолюють ті чи інші напрямки, які хочуть пересувати. А я не впевнений, наприклад, що той же самий Буданов погодиться на цю посаду, тому що, ну, давайте так, рівень його компетенції, спецслужби, все інше, але керувати армією тут потрібен, ну, значно інший, більший фах. Нам може подобатись чи не подобатись Сирський, ми можемо не погодитися з його діями, я дійсно його критикую, заслужено, конструктивно, по фактах, але, ну, скажімо так, він військовий, профільний військовий. Буданов не є таким.
І тут у нас є велика кількість інших, які можуть дійсно бути значно компетентніші, ніж Буданов. І мова навіть не про Залужного. Ні. Він, звісно, що теж, його ніколи Зеленський не призначить на цю посаду. Мова про інших генералів, які можуть бути. Це і Драпат, і Майсюк. Я можу далі називати, вони є. Але ще раз кажу, вони фахові, вони по напрямках. Питання ж в іншому. А який буде ефект після цього? І чи дасть це ефект позитивний для України? Бо останній раз, наприклад, коли міняли головкома, ми всі бачимо до цього, що це призвело. Всі ж бачимо, всі. І до втрати, до катастрофи, до всього іншого. Уряд теж ми бачимо, що відбувається. І навіть повернення Шмигаля нічого не дасть. Так, він бюрократ фаховий, він розбирається в цих питаннях, в нього жодних політичних амбіцій, як, до речі, і Свериденко. Але люди всі інші залишаться на місцях. Від перестановок ліжок в борделі нічого не змінюється. Там повій треба змінювати. Ну, це ми вже, власне, і бачили неодноразово ці перестановки, які нічого, зрештою, не дають. Тим часом в Офісі президента заговорили про вибори. Михайло Подоляк каже, що можуть вони статися вже у 27-му році. Чи свідчить це про те, що на Банковій дійсно щось знають, можливо, коли завершиться війна, і так тому готуються, чи зрештою це просто такі популістичні заяви? Давайте по черзі. Перше. Кожен рік ми чуємо про те, що війна от-от закінчиться. Пам'ятаєте, перед Новим роком Володимир Зеленський казав, що вже до Нового року величезна вирогідність того, що закінчиться війна. А от зараз, після саміту миру, точно вона закінчиться. А після форуму перемоги, а от план перемоги, а от план незламності, ми ж все це чули. Це ж все було. Той же самий Подоляк казав, що за 6 місяців, в 23-му році, він казав, він дасть інтерв'ю на набережній в Ялті. До речі, чули це інтерв'ю? Ні? Ну так і з тим миром. Знаєте, тут це нагадує історію, верніше, анекдот про білявку. Запитують у білявки, яка вирогідність, що зараз ви вийдете на вулицю і побачите там динозавра? Вона каже, 50%, що побачу. Вона їй каже, ні, ви не зрозуміли, зараз, не там 10 мільйонів років тому, а зараз ви виходите і бачите динозавра. Вона говорить, 50 на 50. Говорить, як? Ну або побачу, або ні. Тут так само, або закінчиться війна, або ні. Так може заявляти, як завжди. Більше того, чи готуються вони до виборів, вони ніколи не закінчили готуватися. Вони ще в квітні 22-го року, коли тільки була звільнена Київщина, вони вже тоді проводили соцопитування і дивилися на рейтинги, в кого які є, бо готувалися вже тоді. Вони постійно дивляться на вибори, бо для них ідея фікс утримати владу в своїх спітнілих корупційно-клептократичних долонях і уникнути відповідальності за всі порушення закону і Конституції. Вони готуються до того, але коли закінчиться війна, війна закінчиться тоді, коли у Путіна не буде більше можливості або ресурсу для ведення бойових дій на території України. Все. А для цього треба створювати умови, бити по Росії, бити по Москві, не імітувати бажання бити, а бити. Не розповідати про 3000 ракет, а створити хоч би 500, якими нанести удар. І от тоді щось зміниться, а до цього нічого. І це треба розуміти. Стабілізувати фронт, а не розповідати. Так, ситуація на фронті на деяких ділянках дійсно стабілізована, але на деяких ділянках. Не розповідати казки про вторгнення з Білорусі, а стабілізувати на Покровському напрямку. До речі, ви чули щось-небудь про Покровський Мирноград від нашої влади? Про те, що вони під контролем окупантів. Діпстейт викладає карту і показує. Тиша з боку влади, тиша. Ніхто нічого не говорить. Мовчки. Чергова фортеця, про яку забули? А про це треба казати. І пояснювати, що відбувається. Більше того, коли влада каже, може війна скінчиться в 27-му році, а вибори взагалі можуть бути там в наступному році, а війна може закінчитися цією зимою, це знову намагання переключити увагу на що завгодно, але щоб не говорили про корупцію Міндіча, хто той Вова, якого будинок будується в династії, про все інше. Перемикання уваги – це зараз головне, що турбує владу. А повинна турбувати стабілізація фронту, посилення обороноздатності країни і створення ракетного щита держави. На жаль, все це другорядне для влади, яка замаралася в корупції і мовчить
і не хоче відповідати на запитання, які ставить їй суспільство і наші партнери. На жаль, маємо дуже таку прикру ситуацію, яка склалася всередині нашої країни саме через теперішню владу. Що ж, будемо надалі спостерігати за усім, що буде відбуватися стосовно нашої держави, ну і навколо наших партнерів. Вам кажу велике спасибі за ефір. Борислав Береза був сьогодні з нами. Ну а вам, друзі, нагадую про підписку. Коментуйте це відео, діліться. Зустрінемось в наступних матеріалах. Дякую, папа.